Шведський лучник. Чим вражає скандинавське САУ в степах України? Практика використання в Україні, вона буде певним таким стрес-тестом. Що відрізняє Арчер від радянських та європейських аналогів? По великому рахунку це удар черги. Кілька снарядів випускається по одній цілі. Та як ця САУ змінює ситуацію на полі бою? Ексклюзив фактів тижня від військових, які дають відсіч загарбникам найновішою артилерією. Україна стала найбільшим випробувачем та експлуатантом натівського озброєння. Ніде воно не проходило таких випробувань на міцність у повномасштабній війні, як у нас на фронті. Завдяки західній допомозі Україна наразі експлуатує майже 10 різних самохідних артилерійських систем. Це і французький «Цезарь», словацька «Зюзанна», польський «Краб», німецька «Панцергаубіце». Також нікуди не поділися вітчизняна «Богдана», трофейна російська «Мста» та радянські системи «Піон», «Акація» і «Гіацинт». Та найбільш обговорюваною стала ось ця – шведська самохідна гаубиця «Арчер» – найновіша САУ країн НАТО. Їх в світі менше, ніж півсотні. І 8 таких вже передані західними союзниками Збройним силам України. «Арчер», тобто «Лучник» – саме таку назву обрано для шведської САУ. І не просто так. Тому що основними її перевагами вважаються дальність та точність стрільби. Але чи зможуть ці переваги ефективно використати українські збройні сили? І як вони застосовують цю САУ на полі бою, зараз вам усе розкажемо. «Арчер» – це спільний проект шведських та британських конструкторів. Виробництво цієї гаубиці почалось у 2010-х, тобто відносно нещодавно. Відтак, у порівнянні з іншими системами, цей пиріжок ще доволі гарячий. Ще який! Найбільшою перевагою «Арчера» є рекордна ефективна дальність стрільби, яка складає доволі велику кількість. Більше 40 кілометрів. Наприклад, у вітчизняної САУ «Богдана», якої, до речі, у нас не так вже і багато, дальність дещо менша. І складає менше 40 кілометрів. Або для порівняння взяти САУ «Акація». Радянська установка все ще популярна в українській армії. Її ефективна дальність взагалі складає лише 20 кілометрів. Що ж до інших іноземних САУ, які є на озброєнні України, вони також поступаються «Арчеру». Йдеться про німецьку «Панцергаубіце», «Зюзанну», французький «Цезар» або ж польський «Краб». Всі ці установки мають ефективну дальність стрільби у 30 кілометрів. Окремо важливо зазначити перевагу «Арчера» над основною САУ супротивника. Росія використовує установки «Мста-С», ефективна дальність яких складає лише 28 кілометрів. Тобто, іншими словами, «Арчер» має перевагу у 12 кілометрів над головною російською САУ. Іншими словами, ви вже будете обстрілювати супротивника, поки він ще 12 кілометрів їхатиме до позиції. Як це позначається на фронті? Дуже просто. Ось, наприклад, ефективна дальність стрільби «Акації», яка знаходиться в Авдіївці. А ось іноземних САУ. А ось САУ «Арчер». Різниця дуже добре помітна. І «Арчер» відрізняється не тільки цим. По-перше, він має найкращий траверс серед колісних гаубиць. Це означає, що його башта може крутитись на всі 360 градусів, чого немає у «Цезаря» чи «Богдани». Завдяки цьому можна швидко робити постріли по кільком цілям без зміни положення. До всього, «Арчер» дуже спритний. За хвилину може здійснювати 8 пострілів. Для порівняння, радянські чи європейські системи вдвічі менше. Плюс є в неї такий цікавий режим, котрий забезпечує одночасний бій по одній цілі. Тобто, що мається на увазі? Ну, по великому рахунку, це удар черги. Кілька снарядів випускається по одній цілі, що дозволяє моментально уразити. Були дослідження, які кажуть про те, що найбільш ефективним, найбільш вразливим є перший залп. Тобто, відповідно, коли випускається кілька снарядів по одній цілі, по якомусь охопу чи бліндажу,
то особовий склад, по якому ведеться цей вогонь, він не встигає сховатися. І така стрільба чергами фактично робить кожну установку «Арчер» втричі ефективнішою за будь-яку радянську. Чимало переваг цій гаубиці дає і ефективне шасі та потужний двигун. «Арчер» він є колісний. І вважається, що колісна гаубиця вона є більш маневреною, вона дозволяє більш швидко розгорнутися, Тобто, по великому рахунку вдарив, звернувся, поїхав на іншу позицію. Не чекаєш там, поки противник завдасть удару у відповідь. Гусеніч системи такого не дозволяють, які є в розпорядженні, які були в розпорядженні Радянського Союзу. Про якість установки каже той факт, що росіяни намагалися створити свою аналогічну гармату, але рівень технологій російської оборонки навіть близько не дозволив наблизитись до «Арчера» або інших західних аналогів. Ну, здавали б, що тут такого? Взяти на відпрацьоване шасі. В них там Брянський автомобільний завод, тобто теж робить різні спецшасі там під С-400, під... Здається, навіть вже під якісь там допоміжні машини, під «Іскандери» почали робити. Ну, просто поставити адаптовану версію буксированої гаубиці МСТБ, зарядити якось і асистити автоматом заряджання. Ну, от, кілька років вони з нею возилися, наче запустили в серію, але повноцінної САУ не вийшло. В них росіяни самі вимушені були з зубами скрипя визнати, що це в них просто от вийшла вантажівка з... гарматою, куди ведеться заряджати вручну. Але як «Арчер» поводиться на практиці? Що кажуть українські бійці? 45-та окрема артилерійська бригада ЗСУ ексклюзивно фактом тижня показує ось ці кадри. На ній шведська САУ в дії. Хлопці отримали цю зброю відносно нещодавно, але вже встигли відчути її переваги і зізнаються, це як елітний позашляховик. Експлуатувати цю САУ – одне задоволення. Перебуває на озброєнні наших підрозділів впродовж двох останніх місяців. Основними цілями для цієї системи є ворожа артилерія, скупчення живої сили та техніки противника. І по тому, як «Арчер» проявляє себе в роботі, військовослужбовці помітили, різниця з радянськими системами просто грандіозна. САУ «Арчер» відрізняється високою швидкістю, мобільністю, автоматичним зарядженням, пов'язаною з цим скорострільністю, максимальним захистом екіпажу, який на вогневих позиціях складається з трьох осіб, що дозволяє нам максимально убезпечувати особовий склад, враховуючи також властивості системи, тобто броньовану бойову кабіну, з якою здійснюється управління. «Арчер» має протикульову, протиуламкову і протимінну броню. А для того, щоб ним керувати, навіть не треба виходити з кабіни. Весь процес може зайняти буквально кілька хвилин. Ця система може вражати цілі на відстані 20, 30, 40 і більше кілометрів, залежно від типу снаряду. Але це не означає, що «Арчер» не має своїх недоліків. По-перше, ця зброя не випускається масово, лише по кілька штук на рік. Тому витіснити інші системи вона не зможе. І тут треба розуміти, як з ними співпрацювати. По-друге, у «Арчера» ще нема як такого воєнного досвіду використання. Російсько-українська війна – це перший конфлікт, де ця САУ застосовується. Практика використання в Україні, вона буде певним таким стрес-тестом, тому, знаєте, можна, звісно, наскільки завгодно говорити про те, там, про якісь там переваги, наскільки там «Арчер» краще, чим навіть західні ці гаубиці. Тут ми просто опираємося ще один нюанс. «Арчер» теж створювався в ті часи, коли вважалося, що таких тотальних війн, як зараз, у нас не буде. Що там будуть конфлікти малої інтенсивності, відповідно, боєзапас пару десятків пострілів, цього вистачить отак. І тому тут питання, як ця зброя проявить себе під час виконання рутинних завдань у терміновому режимі. Стріляють не тільки в контрбатарейному режимі, а просто в виконанні вогневих задач. Ну, тобто, їде російський танк, треба по ньому відстрілятися швидше. Відповідно, виходить, що якби з однієї сторони ці всі якісь там технічні переваги, які закладалися в «Арчер», це там, висока скорострільність, гарна адаптивність під контрбатарейну боротьбу. Шведи могли собі дозволити гратися дуже таку складну насичену електронікою машинами, а те, що там різних нема зайвих примочок на «Цезарі» і на «Богдані», це якраз дуже перевага. Якісь там додаткові функції по «Арчеру» можуть навіть не використовуватися чисто тому, що воно тут уявить, потім її вести тягнути на ремонт в Швецію, цих складних систем. Франція навіть і то ближче. Артсистем не вистачає, тому такі завдання, що здавалося б для більш простих САУ, для «Арчера» теж не виключені. Утім, поки в українських бійців нарікань немає. Скандинавський лучник відпрацьовує на всі 100. Та в перспективі, коли серед різних видів самохідних гаубиць доведеться обрати щось одне, не факт, що цим рішенням стане «Арчер». Все через те, що у українських «Богдан» виробляється по 6 штук на місяць, та й французьких «Цезарів» нині в Україні втричі більше, ніж скандинавських лучників. Утім, головне, що
що ці плюс 8 надзвичайно сучасних передових і технологічних стволів для вдалого вирішення різних типів завдань у ЗСУ вже є. Успішне застосування українськими артилеристами САУ «Арчер» – це вже неприємна новина для ворога. Крім того, надзвичайно важливо, що наші бійці швидко і успішно освоюють найновіші та найпередовіші зразки артилерійської техніки у світі. Сергій Костиш, «Факти тижня», ICTV, єдині новини.